Наразі в нашому регіоні фіксується п'ятий рівень пожежної небезпеки. Це зв'язано з тим, що на вулиці висока температура повітря, тому виникає цей пожежно-небезпечний період. Взагалі більшість пожеж на відкритих територіях трапляється саме із-за людської недбалості. Тому в першу чергу людям необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки, не розпалювати вогнища, не використовувати відкритий вогонь, не кидати недопалки, сірники, тобто навчати дітей тому, що не потрібно гратися з вогнем. Потрібно пам'ятати про те, що в нас взагалі заборонено випалювання сухої рослинності та її залишків. В першу чергу, якщо ви побачили загорання на відкритих територіях, чи будь-де взагалі, якщо йдеться про пожежу, необхідно викликати службу порятунку за номером 101, при цьому чітко вказавши адресу, приблизну площу та що горить. Якщо у вас немає засобів пожежогасіння, які могли би бути ефективними в даній ситуації, то, звичайно ж, в першу чергу потрібно дбати про власну безпеку. І в першу чергу телефонуємо за номером 101, і наші підрозділи вже приїдуть і оперативно ліквідують загорання. Взагалі, кожна людина несе власну відповідальність за своє майно, за своє життя та життя своїх близьких людей. Як я вже казала раніше, взагалі заборонено випалювання сухої рослинності. Тобто люди повинні пам'ятати про те, що не можна взагалі палити залишки рослинності. Але в нас люди не дотримуються цих правил, на жаль. І якщо вже говорити про заходи безпеки, якісь превентивні, то так, необхідно вдома мати і пісок, ну, якщо приватні будинки, необхідно мати і пісок, і лопати, тобто первинні засоби пожежогасіння. Але ж я наголошую на тому, що взагалі заборонене випалювання сухої рослинності та її залишків.